Привіт! Нещодавно ми обрадували вас новиною про свій власний імпорт. Але це ще не все. З гордістю хочемо вам повідомити про те, що Petthouse ще й починає випускати ряд товарів під своїм брендом. І сьогодні ми розкажемо вам про наші біорозкладні пакетики для прибирання за собаками під час прогулянок. Але для початку нагадаю, чому важливо прибирати за своїми песиками. По-перше, це певний показник нашого рівня культури. Я от дуже дратуюсь, коли не можу просто посидіти в парку на травичці, бо всюди собачці кувелдики. Мами дітлахів, які постійно вступають в фекалії, думаю, теж не дуже раді відмивати дитяче взуття. По-друге, собачі екскременти є свого роду розсадник бактерій та часто паразитів. Детальніше ми вже торкалися цієї теми в одному з наших відео, яке ви можете переглянути тут ось за посиланням. Тепер вернемося до наших пакетиків. Пакетики виготовлені з кукурудзяного крохмалю, завдяки чому є нешкідливими для довкілля та повністю розкладаються впродовж 90 днів. Також використання таких пакетиків запобігає зараження ґрунту, оскільки небезпечні мікроорганізми та токсини, які присутні в фекаліях тварин, повністю гинуть за час знаходження всередині біорозкладного пакетику. А ще вони гарно поглинають запах та не протікають, бо мають оптимальну щільність в 15 мікрон. Завдяки чому ще й втримують навантаження у 2,8 кг або 3 літри. Пакетики доступні як окремо в рулонах, так і набором з 4 рулонів. Кожен рулон складається з 15 пакетиків. У довжину пакетики складають 33 см, а в ширину 22 см. А сам рулон має стандартні розміри, ширину 6 см, а діаметр 2,9 см, що дає змогу застосовувати його в поєднанні з більшістю диспенсерів для одноразових пакетиків. Ну і найприємніше – це те, що пакетики виробляються у нас в Україні. До того ще й мають стандарти міжнародного зразка ICO та сертифікат OK Compost Home. Ми точно знаємо, що ви, наші підписники, є відповідальними звіробатьками і завжди прибираєте за своїми улюбленцями. Тож, якщо вам саме час поповнити запас гігієнічних пакетиків, посилання на них ви знайдете в описі до цього відео. Ну а ми не прощаємось з вами, бо зовсім скоро побачимось в нових оглядах.